Тим часом до Києва приїхала російська омбудсменка Тетяна Москалькова. Мета її візиту – зустрітись із засудженими кримським дезертиром Максимом Одинцовим і членами екіпажу судна «Норд». Чи вдалося російській уповноваженій пройти в СІЗО, дізнаємося від Ольги Кучер. Вона з нами наживо. Олю, вітаю. То чи пустила Москалькову до СІЗО? Вітаю, Юлю. Тетяну Москалькову не пустили до Максима Одінцова в Лук'янівське СІЗО. Вона сьогодні сюди прибула рівно о 3-й годині, не відмовилася спілкуватися з українськими журналістами, тому одразу підійшла до пункту перепуску СІЗО, там провела щонайбільше півгодини і вийшла звідти абсолютно розчарованою безрезультатним візитом. Виявляється, вона не знала, що їй для отримання дозволу для зустрічі з Одінцовим треба ще й дозвіл від українського Мін'юсту. Сегодня руководитель СИЗО сообщил, что не хватает документов для посещения. Это разрешение Министерства юстиции и некоторых других согласований. Это, наверное, займет время для того, чтобы решить этот вопрос. Но мой телефонный разговор сейчас с Людмилой Денисовой, к сожалению, пока не дает оптимизма для того, чтобы сделать вывод, что мы можем конструктивно двигаться навстречу друг другу. Виходить, дуже дивна ситуація. Москалькова розповіла, що її візит до України дзеркальний. Адже українська сторона свого часу вже зустрілася з українським бранцем у Росії. Це Дмитро Штибликов. Він кримець і його засудила російська влада як терориста. А щодо допуску української уповноваженої Денисової до Сущенка чи Сенцова, то Москалькова твердить, нічого обіцяти не може. Документи для візиту української уповноваженої вона підготувала, але далі все залежить вже не від неї. Я не могу ответить за органы власти. Я им направила свое обращение с просьбой допустить уполномоченного вместе со мной, потому что наше законодательство не позволяет иностранному гражданину посещать гражданина другой страны. Она гражданка Украины, Сенцов гражданин России. Мы будем исходить из того, что это человек с двумя гражданствами по факту, да? У него в документах есть паспорт гражданина России, и он за него расписывался. И копия этого паспорта у меня имеется. Розповіла Москалькова і про стан Сенцова. Вона його не бачила наживо, бачила через відеозв'язок і переконує, що нібито життю бранця ніщо не загрожує. Він піднімається з ліжка. Уповноважена каже, що хоче його навідати, тільки но повернеться до Росії. Он встает, ходит по камере, 15 метров камера, два окна, проветриваемое помещение. Я лично полечу для того, чтобы можно было убедиться, каково его состояние здоровья и нужна ли бы какая-либо ему помощь по возвращению из Киева. Москалькова у Києві самого ранку, вона прибула до столичного залізничного вокзалу поїздом. Ми, журналісти, цілий день намагалися подати її графік, де і з ким вона буде зустрічатися. Однак одразу вона поїхала до російського посольства. І згодом у інстаграмі з'явилася фотографія, де вона зустрічається із екіпажем російського судна «Норд». Нагадаю, моряків затримали українські прикордонники в Азовському морі ще у березні. І от російська уповноважена має намір просити в української влади про їхнє повернення до Криму. І повертаючись до візиту російського омбудсмена до СІЗО. Вона обіцяє написати звернення до Мін'юсту вже сьогодні, однак коли отримає вона відповідь від Мін'юсту, невідомо, тож сьогодні ж Москалькова повертається до Росії. На тому в мене все. Юлю. Олю, дякуємо. Ольга Кучер про спробу візиту російської омбудсменки Москалькової до Лук'янівського СІЗО.